спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Шеву, як ти думаєш, чому в Україні виноробство поширене в Криму й на Закарпатті? Бо там і там сонячно. І тепло? Може й так, а може... За грецькими міфами на горі Олімп жили боги і правив ними Зевс. Богом виноградарства був у них Вакх. Він любив випити вина і робити гучні забави. Мені вже набридли вакхові гульки. Через нього постійний шум і гам. Вийшлю його з Олімпу кудись туди. Де винограду нема, де немає вина. Я тут одного не розумію. Олімп, Греція. А де ж легенди України? А ти подивися, що буде далі. От сюди, село Горяне на Закарпатті. Там точно ніякого винограду, лише один терен росте. Іменем Зевса наказую вислати бешкетника і гульвіса Вакха на виправлення в село Горяне. Виноград там не росте, Вакху від спраги не помреш, будеш пити компотік. Та Вакх сховав під тогою гілку винограду. І коли його доставили в Горяни, таємно там посадив. Так вперше з'явився виноград на Закарпатті. Увага, любі мої горянці, слухайте і записуйте. Достигли виноград, сиплете в давильню, чавите його і заливаєте в бутлі, хай там кисне. Проминули роки, і Зевсу стало сумно за Вакхом і його веселощами. Вирішив він провідати старого. Вино! Виноград! Тут! Звідки? Виноградна гілочка випадково залетіла мені в того. А тут я її випадково посадив. І випадково зробив вино? От я тобі, старий пешкетнику! Ти забув себе в молодості. Твою пристрасть до вина я ще можу простити. Але ж ти гуляв з простими смертними. Ну марш назад на Олімп! Який аромат, який букет, а колір, закарпатське вино, шедевр. Чогось спати хочеться, іншим разом Ніка зловлю, папа. Зевс забрав Вакха з Горян назад на Олімп. А виноград там і залишився. Так Закарпаття стало виноградським краєм. Ніку, але пам'ятай, поки тобі не виповниться 21 рік, вино не для тебе. Я поки що виноградний сік п'ю, а ти, Шево? А я спортсмен, і м'ячики взагалі не п'ють. Щасливо усім, до нових зустрічей!